to Al Mazra. Побігли в другу сторону. Побігли на корабль. Змінити обстановку. Рюкзак есть. Loot spotted. Grazie. Не видно талянчик? На саморезу. Так, давай ты шо? Ну, блядь. Я на кораблі, є! Ух ти, блядь! Одного вважив, на горі там ще був. Понятно. Похуй, що там на горі є. Нахуй ті патрони, правильно? Ну да. Там війно ще й на магазині, блядь. Ви все прочистили? Та ще ні. Немає, да, Тальончик? Не. Боти коло мазі нагасають. На добрані. Воно. Героям слава. Біжіть воно, біжіть воно, біжіться. Леве. Там бронік двойний лежав. Його. Бронік двойний лежав. Подпорить, бывает.
зараз. Під висло. Що робимо? Не бачу нікого. Воно. Поко один до евакуації. Ну, сідайте, поїхали. Біжу. Бистріше. Ну, він наче бачить. Я не можу бистріше, чим воно це. Оце ж недовольний дивить. Так, ну ти, блін, лутаєшся, непонятно чим ти. Якщо там немає ніхера, чи ти в тому магазині сидиш. Плитки брав. Слухай, Віталій, він десь, він був нижче десь. Які позбивали. Він прям сюди не біг, він десь знищив був. Все, на мені. Всі бідолахи. Всі бомжують. Вся карта бомжує. Що ми бігаємо, що вони бігають. Опа, хто це? Ще стріляє по нам десь. Ззаді. Откуда? Або це бот? Так стріляє. Та ні. Так я снайпер так ловив. Там щось бігає. Friendly recon online. Де ти казав отам, Толянчик? Вверх там стоїться. Ось все, людина біжить, ось все. Ось все, ось все, ось все, біжить. До свого біжить, убийте його, алло. Бігу. Він підняв його, блядь. А я так бісом не підняв, якщо він тільки, блядь. А ти що робиш, я не пойму, Віталій? Ти ж коло нього бийся, блядь. Я, блядь, на этому, на дронові літаю. Блядь. Дрона можна було поставити, нахуй. Я його положив одного. Другого я не знаю, він підняв чи не підняв. Блядь, де воно нахер? А, все. Не буде зараз підняти. А той лежить? Ні? Того підняли? Ні? Ні. Ні, підняв їх, да? Ну один ось тут коло гори я знайшов, а другий де, я не знаю. Другий там біля пожарки. Ну це не виходить. Ну біг десь звідсіля. А звідки ля, хер його, значить може з корабля, чи може ще звідки? Отут біля розбитої машини був труп, а де він дівся? Його підняли. Так, а де він?
Ну не знаю, Перенчик каже, ну, один коло один... гори там я добив. Ага. Блін, ну хто ж на це стріляє? Хто тільки що стріляв снайперку. Осьо, сука, осьо він, осьо, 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 осьо. На другому поверсі тільки що вибіг і забіг на перший етаж, побіг, Толянчик. На перший етаж побіг туди, прямо, далі. В цьому домі? Ні, правіше той, що. Він не вибігав, він наче мені вибіг. Не знаю. Осьо. Вон ще один є, дивися. Де? В оцьому будинку. Точно чи бот? Да, да, тільки що показала. Коза я нахуй. Вони чек там ще остальні тоді. На етаж ви ще не пробували підніматися? Пробував тільки що. А що, евакуацію визвали? Це якась хуйня, блядь. Не бачу, Таранчик, де воно? Подивись. Йо, подоброс, тут боти хуйся, мільйон. Піднімаєш чи ні? Так. О, машина зелена, там. Чи цього, блядь? Жабу. Ти хтось приїхав тільки що? Ну так. Я не на жабі, а на цьому, на зеленій.
блядь, це наробив. Ultra 1, target down. The scavenger has been eliminated. Security equipment is here. Хтось бачить десь щось? Ні. Там мародера треба забрати в бабку, вже там його вбили. Тосик когось убив, Тосик. Ultra 1, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time. Я не бачу, скільки їх пішло. Ти мародера не брав бабку, ні? Де ти там його вбивав? Я мародера не вбивав. Не вбивав? Я Толік вбивав, вроді би. Казалось, я, вроді би, не добив його. А все, він лежить, я вже. А, наш добив. А де бабка? Саграція. Де ти, блядь, стріляєш десь? Бабку не було, бабки? Ти ж перший, підійшов, я не знаю. Та я не брав її. Attacking those operators put a bounty on your head. Your location is being tracked by an enemy squad. Боти, падло. Нападають. Ай, блядь. Ти дивиться, ні? Ладно, сам. Ultra 1, a squad mate is down. You are taking effective fire. Ultra 1, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra 1, you have enemy operators incoming. Contact. Вертольот з людьми летить, 100%. Вона класок вообще немає. Заходьте в цитадель. Все, блядь, коло мене, йобана в рот. Піднімайся? Я піднявся. На вертольоті літають. Кажу, в цитадель двері відкрита. А ще один тіпок всередині. Moving here. I'm hit. Давай, побіг. Ні. В туалеті. Ще один должен бути. Це не цей тип. Підожди. А, це є все. Ще двоє. Наверху. Ну один, одна вже вирубилася. Ну один ще є. На криші, знаєш. Ба-ба-ба. Ага, він. Над нами. На вертольоті, да? Не поняв, де він. Та я не пойму, де він. Десь звалив. Десь за...
Толянчик добив, а де він до Толян? А що в кометі цій? Все, більш нема нікого? Не видно. Блядь. Цитадель теж, блядь. Ні. Пошира. О, ніка. О, люди, люди, люди. Все, больного. Одного, да. Ще якийсь вертольот, що, блі? А, це, тут з ботами. Тут з ботами. Але я не знаю, чи там один приїхав, чи двоє їх приїхало. Все. А, то бот. Вже почистили? Оцього ж біля джипа, ні. А ну перекривай. Move to an extract point before radiation spreads. Оо! А, хто світить у нас гри? Мовімент. О, це така снайперка, блядь. Єсть, положив. Надгазу. Вимите, Толянчик, сідай. Сідай, полетіли на вертольот. Сідай, сідай, сідай. Сідаєш, де ти? Та, лети, я буду їхати. Ігор, що там? Та боти зняли мене. Та лети, лети я. Не на машині. Нема, він втік. Вишку включив оце, мабуть. А ну дивися, коло вишки десь. Не бачу. Я на заправку полетів, бо немає топлива. Тепер туди вилізну. Найшли ви його чи ні? Ні. Ти чув, що ми кричали? Ось його камаз якийсь. Боти. Оно він. Де? На ту сторону побіг. Бензин, у меня, конечно. А, я тоже так спасибо. Да. Чекай, попал. В мазин забил. Блядь. Дай. Мазин. Тут зліва в углу, там в дальньому углу був, а зараз не знаю. Міна тільки десь лежить. Зараз підожди, доїжджаю. Сука, не бачу. Бебка или щось є? Коло мене сидить, коло мене. Підняв мене. Він дуже мене не чистив. Це ти? Да. Де він, Толянчик?
положив я його. Так, тут, короче... А, все, вже всіх прибили. Понятно. Так, запрос мені якийсь. Так, це я. Все. Одно, а його ще прибили ще одного десь коло цитаделі, ще одного. Їх троє було. Ну, двоє. А, стойте, на те комусь. Може, треба? Так, саморозвинення. Ну, ящика зброї не було, кстати, в цього парня. Поїхали. Поїхали, поїхали. Не доберемо вертольота. Поїхали. А ти чого його десь оставив, хай знайде? Чи де ти його дів? Колянчик, а ти? Чого? Де ти його дів, той вертольот? На заправці стоїть. Вже радіація валить. Вертольот там, куди їдеш? Наліво. Та щас, немає. Блять, там 2 метри. Та бензина немає, взагалі на парах прикатився. Блять, кажу тобі, до речі, тут 2 метри взагалі, чи нахрен? Так, а вилізти наверх, ти як до нього можу? Ого. Ого. Я ти його сюди оставляв. Ні? Все одно, блядь, близько стоїть. Та нахуй ти? Поїхали, мать. Подожди. Подожди. Ні, ніхера, щас. Тю, понятно. Давай в'ябуємо. Там якась машина стоїть, електричка. Ніхто не визивав? Немає.
хтось визвав чи ні? Ні. Ultra One, the warlord Al-Nar, codenamed Pyro, is active in the area. Your call if you want to go after him. А хто включив виш? БПЛА. А ще труп лежить. А ти квитки взяв, так? Взяв. Чи ні? Там ящик ще з квитками є. Я поняв, щас я кидаю. Build your plates up! Ultra One, we have visual on the LZ. Keep it clear. А що він ждає на пряму? Ось слуги, свого, напевно. Ну, то він же ж тут був до того, як ми. Вже вийшов. Ultra One, Dino 4, we're standing by. Get to the extraction point now. Що, воно активірується чи? Поїхали на ту на останню. Ultra One, be advised. Radio. Ultra One, extraction is inbound at this time. Хлопці, ну якийсь вертольот. І то корова. Та хата вилетіла. А, це та евакуація, блін. Колянчик, шприц нужен? Да. Ви б все. Пізно ти, блін, розвернувся. Пізно. Це перша евакуація. Друга. Шість. Два. Есть.